Друзі, всім привіт! Я рада вітати всіх на своєму каналі Корчанка ТВ. Сьогодні у нас понеділок. Кажуть, понеділок завжди важкий день, ну але ж важкий, не важкий, а працювати ми мусимо. Сьогодні у нас досить прохладно на дворі. Я ось вдягнула шарфа, вдягнулась по-тепленькому. І сьогодні ми з вами будемо прибирати у моїй тепличці. Ви будете мені морально допомагати, а я буду тут прибирати. Тож зараз покажу, що ми будемо сьогодні робити, який в нас тут фронт робіт запланований. Сьогодні мушу, вдягаємо рукавиці, сьогодні мушу я зібрати свій капельний полив, який в нас в тепличці тут є. І треба нам порозв'язувати наші помідорки. Ну не знаю, що ми сьогодні встигнемо, то встигнемо. Помідорки вже наші трошечки мороз прибив, і вони такі вже померзлі. Ну, але ще місцями вони є в нас, тож сьогодні треба трошки попрацювати. Покажу вам заодно, який в нас капельний полив і як ми його тут приспособили в тепличці. Тож давайте зараз я вам все покажу. Так, друзі, дивіться, у мене тут іде по краю теплички, іде у нас труба. І до труби ось цієї у нас приєднаний капельний полив. Тобто, бачите, іде труба, і до кожного рядка помідор, який тут в нас росте, іде полив. Ось так він там причіплений. Просто в трубу прикручена дирочка, і під'єднаний сюди у нас полив. І все, він іде тут до кожної помідорки. У мене тут росло 3 помідорки, і нам треба достати ось цих 3 ігли. Ось достаємо 3 ігли. І все, ось, бачите, росло у нас 3 помідорки, соответственно, у мене 3 іголки треба достати. Ось на сьогодні наш фронт робіт. І так само у нас були ось там огірочки, огірочки вже у нас попропадали, і треба теж подоставати капельний полив. Ось до кожного огірочка йшов капельний полив. Ось нам, бачите, іголчастий у нас, він такий. До кожного гірочка йшла своя іголка. І треба нам його все подоставати на зиму, щоб він нас не перемерзав. Тобто, як бачите, тепличка вже моя все. Відпрацювала сезон. Все пройшло. Помідорки прийшли, попропадали. Вже деякі ще висять. Ось тут ще скільки помідорок червоних. Ну, вже вони такі не очень. Не очень. Там ще он мій експериментальний перчик, трошки його мороз прибив. Бачите, поморщився, але ще такі є. Ось так у мене виглядає зараз тепличка наша. Тобто, як ви бачите, уже все повяло. Мороз приморозив. Тому сьогодні будемо ми тут прибирати капельний полив, щоб він не перемерзав. Бачите, які помидорки вже. Ось тут ще зелененькі є такі, висять, може вони й дозріють. Тут ще нормальненька така, треба буде їх пособирати. Так що ось на сьогодні такий у нас фронт робіт треба зробити. Як бачите, теплиця виглядає уже не очень мрачненько так. Ну але мусимо сьогодні трошки попрацювати у ній. Так, беремо ящика. І полив, напевно, буду збирати я в свій ящик. Вбивати буду кожною іголкою, і в ящик її буду сюди складати. Ну все, ви будете там морально мене підтримувати, ставити лайки. Все, ставимо лайки, підтримуємо морально. Так, відсоєдинили іголку. І все, і складаємо її тепер в ящик. Все, ну і так далі будемо з усіма іголками. Мати будемо наші іголочки. Трошки ще поверну. Бо
Так що скільки не відпочивай, а працювати все одно мусимо. Так що сьогодні у нас відповідальний день. Щоб наш полів не перемерз, обов'язково треба зібрати. Якщо попаде десь тут вода з трубки, і вона замерзне, і трубка лопне, так що обов'язково його мусимо зібрати. Заростало і мішає виривати. Так, де тут ще все? Тут зібрала, тут зібрала. Тепер ще тут нам треба зібрати. Зараз трошки ближче вас переставлю, щоб вам краще видно було. Бачите, як класно, коли знімаєш, заодно не так скучно. Працюєш, знімаєш, подвійне задоволення. Завтра, і це завтра так лилося, поки не вдарили перші морози і не пропали помідори. Полів мені треба було б зібрати ще трошки раніше, коли морози не вдарили, тому що вже вода якби трошечки така примерша була. Ну тут була ще пленка, то якби нічого страшного, але якщо пленки немає, то треба збирати трошки раніше, бо в цих трубках може остатися вода, мороз ударить, трубки замерзнуть і полопають. Тому так трошечки я дотягнула. Ну, як кажуть, все робиться ж, коли є охота, під охоту. Так що сьогодні появилась охота. Не охота, а погода підігнала вже мене. Тому мушу трошечки сьогодні тут подоставати полів. Трохи неудобно доставати, бо вже зілля позаростало. Якби на осінь. Тут вже помідори давним-давно пройшли, і зілля собі росло, росло, росло. Так що трошечки його погано доставати, бо заросло. Ну так. Ну що ж, балакать хорошо, треба далі працювати. Будемо. Ящика. Один я трошечки там уже назбирала, стоїть. Це ще буде, щоб воно дуже сильно не запутувалося між собою. Дивіться, яка ще буренька, зелено-бура, така ще помідорка ціленька осталась.
якби ще трошечки була тепла погода, не вдарив перший мороз, то ще помідори б спіли, вони ще такі буренькі були, можна було б їх вирвати в ящичок розстелити, положити, то вони б ще трошечки поспіли. Ну так, як мороз ударив, і вони вже все пропали. Значить, не судьба їм була цього року досить. Чому ми ставили капельний полів? Тому що ми живемо на досить такій гористій місцевості. І тут постійно сухо. Тут, якщо літом жара 30 градусів, то тут в теплиці взагалі Сахара. Тому те, що ти будеш ходити полівати з відром під кожний кущик, то воно ще тільки забиває землю. Тому мусили зробити капельний полів, щоб його просто прийти, крана відкрити, і всі помідорки поліваються. Не треба ходити кожну полівати. Тому мусили зробити капельний полів. Нашому поліву вже десь років 5 чи 7. Можете, хто хоче, зайдіть, подивіться на сайт ціну зараз, на сьогоднішній день. Тому що ми купляли вже досить давно, я навіть зараз ціни не знаю на його. Зайдіть, подивіться, кому цікаво, поліви капельні. Ми брали ігольчастий, щоб до кожної помідорки, до кожної огірочка йшла от така ігла. Бачите, іголочка. У нас кожен огірочок, кожна помідорка п'є такою іголочкою. Хто бере ленточний, хто бере капельний, це вже залежно, кому який подобається, можливо, кому який підходить для його місцевості. Ми брали такий. Так, давайте далі. Самі трошки неудобно знімати, як знімаєш кожен. Ну, ви зрозуміли, да? Що робота не важка, але відповідально зняти його треба. Так що будемо знімати. Зацепило ще. Зілля мішає трохи. Так. Вон який жмут зілля назбирався. Все збираємо, щоб наша тепличка вже до зими була готова повністю. Цей квадрат, якби ми вже з вами позбирали. Так, в якій стороні ці будемо зараз збирати. Видно. З кимось розмовляєш, працюєш, час іде скоріше. Якщо ти це все робиш сам, так нудно і скучно, з
вами трохи буде веселіше тепер. Я від тропки відсоєдіняю від того і просто зілля його витягаю. Трошечки, бачите, воно там заросло. Так. Сьогодні день у нас якби був до обіду хороший, було так трошки сонячно, трошечки вітерець, потім вітерець пропав. Зараз дуже добре так на вулиці, можна працювати. Не сильно холодно, ну так, чуть-чуть прохладненько. Так, все тут дістали. Сьогодні добре працювати, не дуже так холодно, не дуже сиро, дуже добре на дворі. То ми сьогодні з вами тут трошечки попрацюємо. Ставлю вас. Так, ще тут трошки лишилось. Поліво. Які ще гарненькі, буренькі. Видно, да? Ще такі червоненькі, буренькі помідорки. Класні, да? Лишилися. Ще підуть на салат. Так що сьогодні... Так що сьогодні ми полів зберемо, салат з вами зробимо, ну і кучу справ переробимо. І салат буде, і полів буде. Деякі іголки достаються добре, а деякі дуже погано. Дуже земля підсохла, дощів у нас практично не було, один дощик там пішов. Тому трохи важко деякі достаються, позасихали вже в землі. Все, зібрали. Ось там ящик. Так. Зараз проглянемо, чи всі ігли зібрали, щоб ніяких не пропустити. Так, ви там теж дивіться мені. Керуйте, чи я зібрала все, чи ні. Якщо що, стукайте і кажіть, що я тут щось пропустила. Вам же ж там краще видно, як мені. Так, проходимося, дивимося, чи все достали. Одного року я була, не зняла, одну забула, ну просто якби пропустила і все. Трубки полопали і іголка моя одна пропала. Тому таке, буває. Забула. От іще одна там лишилася. І буде мені так, як в минулому році зараз. Кажу, ти забула.
де пропустила. Ось там у кінці одненьку я пропустила, йду забирати. Одненьку пропустила. Все. Тому бачите, одну була пропустила і все замерзло. Я в тій тепличці сусідній вже на днях теж якби іголки збирала. Там уже теж у мене прибрано. Зараз покажу вам сусідню тепличку. Ось бачите, там сусідня тепличка моя, ось ця. Там вже теж іголки достали ми. Там тільки поставалось одне зілля, один бур'ян. А тут нам ще з вами треба буде достати ці палки, порозв'язувати і пообривати сухе з огірків. Не знаю, сьогодні вже трошки темніє, буде неудобно. Сьогодні трошечки з полівом погралися, позбирали. Бачите, як виглядає тепличка. Зараз чутно такий шум. Там по сусідстві дрова ріжуть, пиляють, котла топлять. Хтось десь вручну допилює мілкі дрова. Всі димлять, топлять, щоб було тепленько. У нас вже прохладно. Топимо ми дровима, котел свій. Так що ось такі справи. Сподіваюся, що сьогоднішнє моє відео було вам цікавим. Я показала, які у нас в тепличці полів, які ми вибрали для своєї теплички. Сьогодні ми тут позбирали весь полів. Нам ще лишилося тільки позабирати, як я казала, уже ось ці палки з помідор. І поприбирати огірки із нашої сітки. Ну, в общем, це таке, вже колись зробимо, тому що вже темніє. Так що дякую всім, хто сьогодні мене підтримував, лишався моєю моральною підтримкою. Тож дякую всім за перегляди, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. І всім пока!